Усіх вітаємо, любі друзі, в цьому випуску. Тренер відмовився тренувати Динамо Київ. Костюк зробив відверту заяву. Футболіст Бенфіки може сісти за грати через расизм. Михайло Мудрик здав негативний допінг-тест. Футболіст може повернутися на поле вже до матчу зі Швецією. Любі друзі, підтримайте україномовний YouTube вашим лайком цьому відео. Та поїхали дивитися новий випуск разом. Йоу, це новий Slot City, заціни формат. Все по-новому, подивись сам. Новий стиль, новий дизайн, ага. Клікай, погнали. Slot City, залітай. Slot City – столиця твоїх розваг. Легенда Динамо Київ відмовився очолювати клуб. Київське Динамо розглядало легенду клубу Огніна Вукоєвича на посаду головного тренера команди Ю-19. Однак хорватський фахівець відмовився від пропозиції Ігоря Суркіса. 42-річний Вукоєвич наразі не готовий повертатися в Україну, адже працює з командою Рудеш Ю-17 у Загребі. Вукоєвич мав замінити Ігоря Костюка, який отримав підвищення після відходу Олександра Шовковського. Однак хорват вважає, що Динамо – це не те, що йому треба на даному етапі. Костюк відкрив справжню причину, чому Динамо не купило жодного гравця. Головний тренер київського Динамо Ігор Костюк розповів, чому клуб не здійснював підсилення складу під час зимової паузи. У нас гарні гравці, і на перегляд потрібно було запрошувати або домовлюватися про підписання контрактів з тими гравцями, які не сильніші за наших футболістів. І на цей час я не бачу гравців, які сильніші за тих, що у нас є. Не було в нашому розпорядженні таких, не було серед скаутів якісних кандидатур, які можуть підсилити клуб і бути сильнішими за тих гравців, які є, сказав Ігор Костюк. І насправді, зрозуміло, що тренер киян лукавить, ніхто б не відмовився від гарного підсилення складу. Тим паче у Динамо є великі проблеми у центрі захисту, і безумовно молодий та сирий Стенлі Куарчі навряд чи їх вирішить. Те ж саме стосується флангів оборони, де справа вічно травмований Тимчик та вже не молодий Краваєв, а зліва ні В'ячеренко, ні Дубінчак не вражають. Але, мабуть, логіка Суркіса зрозуміла, навіщо зараз платити, якщо немає гарантії, що Динамо взагалі буде навіть в Єврокубковій зоні по завершенню цього сезону. Адже конкуренти гарно підсилилися, і наздогнати Полісся, ЛНЗ та Шахтар буде нелегко. Друзі, а перед продовженням поставте, будь ласка, ваш лайк цьому відео. Дякуємо вам за перегляд. Карпати Львів підписали екс-вінгера Реал Сосєдаду. Іспанський вінгер Чебер Алькайн перейшов з Ейбара до Карпат. Про це повідомляє прес-служба львівського клубу. Угода між 28-річним іспанцем і представником УПЛ розрахована на 1,5 сезону. Відзначимо, що в цьому сезоні футболіст провів за клуб Сегунди 15 матчів, в яких віддав 1 асист. Веб-портал Transfermarkt оцінює вартість футболіста 800 тисяч євро. Частину своєї кар'єри Вінгер провів у Реал Сосєдаді, захищаючи кольори молодіжних команд клубу. І по міркам нинішньої УПЛ це дійсно топ-трансфер. Якщо навіть епіцентр бере іспанців 4-го дивізіону і вони феєрять в УПЛ, то гравець Сегунди взагалі повинен розривати будь-кого на фланзі. І незважаючи на масову критику трансферної політики Карпат цієї зими, можемо сказати, що леви непогано докомплектувалися та тепер мають 2 склади для боротьби за найвищі місця. Так, Єврокубки в цьому сезоні їм вже не світять, але у наступному є усі шанси поборотися за топ-3. Футболіст Бенфіки може сісти за грати. Гравець Бенфіки Джанлука Престіані опинився в центрі скандалу через расистські образи на адресу Вінісіуса Жуніора під час матчу Ліги Чемпіонів проти мадридського Реалу. Бразилець стверджує, що Престіані неодноразово назвав його мавпою, приховуючи рот рукою. А Кілян Мбаппе підтвердив, що чув ці слова щонайменше 5 разів. Верховний суд Португалії визнав, що расистські образи можуть каратися від 6 місяців до 2 років ув'язнення, особливо якщо супроводжуються показовими жестами. У справі Престіані УЄФА розпочало власне розслідування. Відзначимо, що на відповідь Реалу Бенфіка також подала позов на гравця мадридського клубу. Лісабонська Бенфіка направила офіційну скаргу до УЄФА щодо інциденту за участю хавбека Реала Федеріко Вальверде. У матчі в 1/8 фіналу Ліги Чемпіонів на 82-й хвилині Вальверде наніс удар рукою по обличчю захисника опонентів Самуеля Даля, після чого той опинився на газоні, тримаючись за голову. Уругваєць не поніс жодного покарання за цей епізод. За відомості видання Оджого, керівництво Бенфіки переконано, що дії Вальверде заслуговували на пряму червону картку. Клуб уже виклав свої претензії представникам УЄФА. Ярослав Ракицький близький до історичного рішення. Колишній захисник національної збірної України Ярослав Ракицький несподівано залишив розташування одеського чорноморця у нинішнє міжсезоння. Як стало відомо порталу Sport.ua, Ярослав не виключає варіанти із завершенням професійної кар'єри футболіста.
Ракицький може повісити бутси на цвях навіть попри інтерес за кордону, який поки залишається на рівні чуток. Нагадаємо, Ярослав розпочав свою професійну кар'єру ще у далекому 2006 році. Футболіст тривалий час виступав за Донецький Шахтар, але встиг пограти також за Зеніт, Чорноморець та турецький Адана Демірспор. І як би нам того не хотілося, але час дійсно бере своє. Ми бачимо, що усі топ-гравці великого покоління українського футболу 2010-х років майже завершили свою кар'єру. Коноплянка ще декілька років тому, Хачеріді та Зозуля ще раніше, Гармаш зараз ЗСУ, Будко та Селін вже давно не на топ-рівні. Кравець взагалі встиг попрацювати у структурі Динамо, і лише один Ярмоленко, що досі грає, але й той вішає бутси на цвях влітку. Тому не дивно, що і Ракицький теж завершує свою кар'єру. На наших очах уходить дійсно велика епоха українського футболу. Мабуть, найсильніше покоління наших футболістів у 21 столітті. Полісся оформлює сенсаційний трансфер за 2 мільйони євро. Півзахисник Львівських Карпат та збірної України 21 Олег Федор продовжить кар'єру у складі Житомирського Полісся. Про це повідомляє видання «Тут таке». Очікується, що 21-річний хавбек перейде в Житомир вже після матчу 17-го туру Левів проти Шахтаря. Орієнтовна сума трансферу 2 мільйони євро, плюс 25% для Карпат від наступного продажу. Відзначимо, що цього сезону Федор провів 19 матчів за Карпати, але таки не став гравцем стартового складу та є футболістом ротації. Нагадаємо, раніше була інформація, що у послуг 21-річного Федора зацікавлений Донецький Шахтар, який шукає українських гравців у зв'язку з лімітом на легіонерів. І насправді, це непоганий трансфер з точки зору Полісся, адже Федор дійсно має велику перспективу стати новим українським Судаковим. Але питання в тому, що куди його ставити в центрі поля, не зрозуміло. Полісся має вже близько 10 хавів: Емерлахо, Бабенко, Андрієвський, Шепелєв, Йосефі, Талескоста, Лєднєв, Мельниченко та інші. А тому є велике питання, чи зможе Федор отримувати ігрову практику у Житомирі? Чи його чекає така ж сама доля, як і у Львові у Карпатах, а саме місце гравця ротації складу? Михайло Мудрик отримав гарні новини. Вінгер лондонського Челсі Михайло Мудрику найближчим часом зможуть дозволити повернутися на тренувальну базу Челсі. Однак поки лише для індивідуальних занять, а не тренувань з командою, допоки дискваліфікацію не буде офіційно скасовано. Втім, як зазначає джерело Легіону у Твіттері, Мудрик здав 3-й допінг-тест, який виявився негативним. Футболіст чекає офіційного підтвердження про скасування забороненої ігри у футбол. Нагадаємо, у червні 2025 року Футбольна асоціація Англії звинуватила Мудрика у вживанні допінгу. Обидві проби футболіста раніше були позитивними, але зараз третя проба виявилася негативною, і Мудрик вперше з 2024 року може повернутися до футболу. Якщо ця інформація дійсно виявиться правдивою, то цікаво було б подивитися на реакцію антидопінгового комітету, адже фактично вони вкрали у футболіста 1,5 роки кар'єри, несправедливо обвинувативши його у допінгу. Тепер залишається лише тримати кулаки, щоб дискваліфікацію Мудрика зняли до кінця місяця. І ми побачили Михайла у футболці збірної України проти збірної Швеції, адже нам так необхідний додатковий козир на цей матч. Друзі, у нас на цьому все. Дякуємо вам за ефір, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. До нових зустрічей! Бережіть себе та Україну!